На сьогодні законодавством визначено, що коли помирає особа, його діти або батьки, що були на утриманні, отримують право на пенсію по втраті годувальника при наявності у померлої особи страхового стажу від 1 до 15 років, в залежності від віку. А знак, як свідчить звернення громадян, не всі мають такий стаж і отримують таку допомогу. Тому, однак, держава має турбуватися про дитину і підтримати сім'ю. Тому саме такий порядок і пропонується в нашому законопроєкті, що незалежно від доходу сім'ї платити на кожну дитину до 18 років, на дітей, які ще навчаються до 20 років, державну соціальну допомогу у розмірі прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб, незалежно від страхового стажу. Саме така пенсія призначається, якщо є такий страховий стаж.